Будемо сьогодні з вами робити салат. Бачите, я от вже відварила бурячки, ну, в пакетику і у мікроволновці. Вони в мене варилися 20 хвилин. Я начистила цибульки, ну це забагато, я просто почистила, щоб мене була готова. Помила все, приготовила і так дуже зручно. А там пищовою плівкою накрила і все. Так, відварила теж у мікроволновці 10 хвилин, у пакетику теж картоплю. Тут у мене 6 бурячків, ну це можна брати до скільки хоче. Ну і візьму 6 картоплинок і цибульки, побачу. Я покажу все, що нам потрібно. Я буду робити салат, ну називається він бузя. Потім покажу, що нам треба для цього салату, бо я ще буду картоплю чистити. Ну і далі буде. Друзі, я от приготовила, що нам потрібно для салата. Я відкрила баночку фасолі і дуже гарно проміла її, тому що вона, знаєте, така там пена, ну, завжди промиваю. Покришила дрібненько. Ось кубичками цибулю, три цибулини, такі невеликі. Консерва, це сардіна. Скумбрія, добра консерва. Ну, мене скумбрія, мене сардіна була. Я її ось відкрила. Зараз цибульку я добавлю води тепленької з чайника. Добавлю уксус оцету. У мене яблучний, я добавлю яблучного, бо в мене ця цибуля солодка. Я добавлю яблучного і добавлю цукру. І трошки є, минут 20, щоб вона як замаринувалася. Дрібненько покришу бурячки. Дрібненько покришу картоплю. І вилочкою або ножиком, ну так, щоб теж ніби було дрібненько покришена наша ця скумбрія, сардіна. Ну, яка різниця. Все. Все я змішаю, візьму посудину, все змішаю, посолю і заправлю майонезом. Майонез ми купимо. Я поки буду це робити, тому що майонезу в мене немає. Друзі, можна робити, ну, хто не любить консерву, там сардіну чи скумбрію не любить, можна робити сельодки. Я б зробила теж і сельодки, сельодки в мене нема. Що в мене було в холодильнику, я це взяла. Буде дуже добре. Нагадує шубу. Ну, то так, це відрізняється від шуби. І хто любить яйця, ну, добавлять, от навіть дехто додає яєчко в шубу. Можете теж варити яйця і додати яйця. Ну, яйця в мене підуть на інше, тому я додавати не буду. Ну, потім уже покажу результат. От такий буде в нас добрий, невредний салат. Майонез вибрати можна хороший, дитячий, взяти хороший, щоб він був без, там, бо я буває такий майонез беру, навіть королівський, європейський, ну просто аж тхне оцетом. Я вже привикла, беру ось, як вона називається, на перепелиних яйцях, потім дитячий беру і забула ще, який це я беру, Рішельє. По-моєму, синя така ця маленька, по 20 гривень, пачечка, обще, аж солодкий майонез. Ну, зараз в мене нема чим робити, можна було б зробити домашні, навіть без яєць. Ну, отак, то такі нам треба інгредієнти для салату. Бузя. Салат називається бузя. Дівчата і хлопці, я вже тепер, бачите, кажу, вже говорю не в ласкательній формі, стараюся, а так. Хотіла сказати, дівчатка і хлопчики. Дівчата і хлопці, ось, у мене вже доходить до завершення. Скоро мій салат буде готовий. Я, що там, читаю, приходять оповіщення.
Покришила вже бурячка дрібнесенько, можна було рішоточкою, але я не хочу, щоб були крупноватенькі такі кубички, як на вінігрет. І тут це дуже дрібненько картопля. Дуже дрібнесенько, це все воно не передає. Ну, я так різала, різала полосочками, потім кубички, а потім ще ножиком сікла. Так, поки я це все наше діло різала, то у мене вже цибулька замаринувалась. Я її надру шлак зараз. Дуже смачна. І буду додавати. Квасолю я теж вже додаю. Так. Зараз консерву візьму трошки так ножиком. Поріжу. Так. Консерву я вже, бачите, отак ножиком. Раз, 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 раз. І все, порізала. Добавляю також. Вже все в нас тут, все вже є. Ну, не забувайте, можна сельодку, можна навіть тюльку, хто що любить. І можна яйця. Дивіться, яка велика каструлька салату. Вигодно. Залишається тільки трошки присолить, чуть-чуть, перемішати. І все. Майонезу немає, я поки нічого не буду. Він буде в мене так стояти зараз. Майонез принесеться. Зараз Вітальчик збігає в магазин і купить майонез. Ну, заправимо і будемо їсти. Так що салат дуже простий при готуванні. Нічого такого не треба. Бурячок, картопля, квасоля. Можна горох додати, як немає. Цибулька, консерва або люба рибка, сельодка. І далі фантазуйте, що вам подобається, та й додавайте. Бузя наша готова. Дівчата і хлопці, я вже перемішала салат. Звісно, салат обалденний. Тільки залишається заправити майонезом. Я вже присолила. І буду заправляти не повністю весь. Отак візьму і все.